А зараз настав час спілкування із нашим гостем. Сьогодні до нас завітав лідер руху «Справедливість» Валентин Наливайченко. Валентин Олександровичу, я вас вітаю в цій студії знову. Багато ми з вами не бачились, мабуть, десь рік, може півтора. Рік точно. З якої нагоди приїхали сьогодні? Наскільки я знаю, ви зустрічалися з фермерами в тому числі. Так, сьогодні тут, в Дніпрі, на Дніпропетровщині, і дуже важлива була зустріч з фермерами, людьми, які працюють на землі, які, в принципі, будь-якій державі мали б бути, знаєте, таким золотим фондом. Їх треба захищати, їх треба підтримувати. Але, на жаль, друже, те, що я почув сьогодні від людей, які працюють і хотіли, щоб їх діти працювали тут, в Україні, почув рейдерство, проблеми, корупція, невизначеність і нечіткість з кадастрами, з угодами, а відповідно жодної впевненості в завтрашньому дні. Тому і з ними відпрацювали, як рух справедливості, тому, вертаючись до серйозної роботи по всій країні, ми відстоюємо чітку програму «Перше». Бачення того, як можна і треба захистити виробника на землі. І друге, як надати реальні права місцевим громадам, місцевим виробникам, місцевим фермерам, місцевим людям, які живуть на землі, але права на те, щоб жити на власній землі і обирати. І це дуже важливо, сьогодні відпрацювали. Обирати і керівника правоохоронного органу поліції, і обирати місцевого суддю, і прокурора. Але дуже важливо, я хотів би поділитися з телеглядачами, що мати право і обирати, і відкликати. Таке право треба об'єднаним територіальним громадам, сільрадам і людям, які живуть на землі, раз і назавжди надати. Надати, бо це справедливо. Щоб правоохоронець захищав вас, а не залякував. Щоб ви не боялись рейдерства, а знали, що і суддя ніколи не стане на бік чергового депутата від чергової влади, який захотів стати величезним латифундистом і загарбати землю, яка належить вам, не йому. Ну і друге, що ви сьогодні відпрацювали і зустрічалися з молоді, з журналістами, і з фермерами теж, і з активістами справедливості, і інших рухів. Відпрацювали, в принципі, бачення, на як можна і треба раз і назавжди допомогти місцевим громадам і справді по-європейськи вирішити питання децентралізації. Наше бачення – зробити ключовий, чесний, справедливий крок. Повернути всі так звані державні землі в розпорядження і володіння об'єднаних територіальних громад і сільських рад. Наголошую, державні землі, на яких так зухвало зараз заробляють корупціонери в Києві, їм не належать. Тому настав час вчинити справедливо, повернути державні землі новим об'єднаним територіальним громадам і сільським радам. І вже хай люди і розпоряджаються, і заробляють на власній землі, і багато-багато інших питань вирішують. Ви сказали про рейдерство. Дуже актуальна тема саме для Дніпропетровщини. Новомосковський район для вас щось так, про це каже? Новомосковський район, як і люди, які там живуть, всі мені розповідали, фермери, яке неподобство відбувається. Коли чи то спочатку кримінальні структури, потім кримінальні структури разом з правоохоронцями, потім новий керівник районний, вдумайтесь, СБУ призначили, взяв собі 50 гектарів і вже людям в оренду, як пан, здає землю. Почекайте. Шановні панове, хто там зараз каже, що вони велика влада БПП і все по-новому? Це не по-новому, це по-бандитськи і по-старому. Ми протилежно сповідуємо, як справедливість. Ми вважаємо, що, ще раз наголошую, жорстко треба навести порядок і відділити владу від бізнесу. Ну, не мають права правоохоронні органи, не мають права чиновники, не мають права президент займатися бізнесом. І так само не має права влада перешкоджати людям жити, займатися бізнесом, власне, розпоряджатися землею або ж власним маленьким підприємством. От що має право влада і що зобов'язана робити – створювати робочі місця. Замовлення на дніпровські заводи. Я вже стверджував, Артуре, і у вас в ефірі, можу повторитися, я не змінився. Я переконаний, як сам син батька робітника Запорізького титаномагнієвого комбінату, що дніпровський вагоноремонтний завод має отримати замовлення від держави оборонне для передової. І запрацювати має цей завод. Має виробляти модулі з металу українського, найкращого у світі. А для чого? Та для того, щоб там з'явилися робочі місця. Для чого? Щоб там робітники не три рази виходили на тиждень, а кожен день і отримали зарплатню. І так з кожним заводом. Я назвав як приклад завод цей. Але приклад, скільки таких заводів? Десятки. Приклад, як по країні таких заводів сотні. І має нормальна держава профінансувати, має нормальна держава створити робочі місця і в тому числі вирішити питання з переселенцями, надати їм можливість разом з іншими отримати роботу і отримати справді знов заробіток.
для того, щоб діти пішли в школу, для того, щоб діти пішли в дитячий садок. Ось так по-державницьки, я вважаю, можна і треба ладнати життя на нашій землі. Ну, оскільки ви сказали про переселенців, є офіційна інформація, там десь 1 мільйон, майже 600 тисяч переселенців. Так. Якщо не офіційно, то це значно більше. Але ми розуміємо з вами про те, що ці люди взагалі залишилися на призволяще, так чи ні? Держава навіть виборчий голос відібрала. Ну, це несправедливо. Ключова свобода і право нашого громадянина, і будь-якого громадянина, я категорично відстоюю право в кожного, і переселенця, і будь-якого іншого українця на право проголосувати. Право голосу. Друге право – право на безпеку. І третє право – право на соціальне забезпечення. Три ключові гарантії. І якщо влада так не служить людям, то вона має піти. Люди справді заслужили і мають право за Конституцією на безпечне життя – обов'язок держави. На соціальне забезпечення – обов'язок уряду. І на те, щоб мати право на голосування, право голосу на вільних і чесних виборах. А це вже обов'язок і уряду, і президента, і Центральної виборчої комісії, і місцевих органів влади, до речі. І, торкаючись коротко цього питання, можу сказати, що для наших міжнародних партнерів зараз головне, я думаю, головна увага буде прикута для того, щоб були створені цього разу вільні і чесні можливості на виборах, які б вони не були і коли б вони не були. Ну, якщо ви вже сказали про закордонних партнерів, наскільки я знаю, ви нещодавно повернулися з відрядження, зустрічалися з канцлером, наскільки я знаю, чи Австрії. Так? Австрії, так, Австрійської так. Республіки. Про що розмовляли, до чого домовились? Я, насправді, працював і в Австрійській Республіці, і з багатьма очільниками зустрівся, в тому числі з федеральним канцлером Австрії. Це великий друг України, це молодий європейський політик. До речі, таких би молодих українців побільше нам у владу. От вони б оновили, вони європейські, вони красиві, вони талановиті, але не в Польщі мають офіціантами заробляти. При всій повагі до Польщі і до їхніх офіціантів. Ну це ж їхня рідна земля. Якщо федеральному канцлеру в Австрії 31 рік, коли він починає займатися політикою, то у нас 27-28 років молодь вже після вишів має право бути точно і керувати власною державою. Але з європейськими лідерами говорили про перше і ключове питання – це міжнародна коаліція протидії російській агресії. Україна потребує подальшої допомоги і підтримки. Україна – це наші з вами громадяни. Україна – це наші з вами військові, які в сусідній області зараз на лінії фронту стримують російського агресора. Але вони потребують європейської допомоги. Наші Збройні Сили потребують допомоги, щоб стати вищими за стандартами НАТО, європейських країн. Для чого підняти ці стандарти і якість служби і забезпечення українського військового? Та щоб таким чином, я це відстоюю і переконаний, це стратегічне завдання для всієї нашої держави, поступово ставати членом колективної системи безпеки європейської. Вона називається НАТО. Ось в чому суть зараз ключових міжнародних контактів для мене – це і отримати підтримку конкретному українському військовому і разом з тим вирішувати паралельно або одночасно питання стратегічної ваги для розвитку існування України в цілому. А на ваш погляд, закордонні партнери ще не втомилися від так званого українського питання? Ну, від мене не втомилися, а от що стосується, як вирішувати питання, то скажу, коли з ними чесно говориш, коли ти не корумпований, коли ти справедливо відстоюєш, маєш аргументи, знаєш мови іноземні, знаєш і переживаєш серцем, як я, за кожного українця, то тоді і тебе розуміють. Знаєте, контакт, от ми з вами дивимося очі в очі, вони теж це дуже добре роблять. Бо вони справжні політики, вони залежать від своїх виборців, вони звикли так, що відповідають перед своїми виборцями. Це не наші, знаєте, як чиновники, які дорвався до корита і забув, коли останній раз звітувався перед людьми. Там зовсім інші принципи політики. Тому і я би сказав, що я відчув втому від громадян України, від громадянського суспільства, від українських простих військових. Ні. А от від корупції української там не втома. Там є чітке переконання. І це, до речі, і в Європі, і в Сполучених Штатах це майже спільна позиція. Я думаю, що незабаром будуть в тому числі і більш жорсткі рішення проти українських корупціонерів. Їхні офшори, їхнє таке небажання всіх відкрити офшори і назвати реальних власників, реальні суми вкрадених з України грошей.
викликає величезне обурення і в Європі, і в США, і правоохоронні органи, у всякому разі тих країн, де я був, серйозно розпочали перевірку і розслідування. І хай там як не ховається, колишній голова Нацбанку України, пані Гонтарєва, її поплічники, всі вони будуть відповідати. Проблема в тому, що в Україні має з'явитись нова влада з політичною волею діяти справедливо і, знаєте, таким мечем правосуддя карати. І потім посилати запити, що ми покарали такого-то високопосадовця, він мав офшори, просимо повернути з Австрії, з рахунків таких-то, вкрадених в дніпрян гроші. Ось як я бачу, як і отак європейські політики і лідери сприймають, така країна, ну тоді ви маєте майбутнє. Така, як зараз корумпована. Хто більше вкраде, змагаються у владі. Знаєте, ці змагання, подивіться, але ж дивіться, до чого довели країну. Весь час тоді казали, ті корумповані, ми прийдемо, нормальні будемо. Так, тому що збрехали. І тому що так не має бути далі. Мають прийти інші люди, молоді, раз, але цього недостатньо. Тут я, Артур, згоден з вами. Має бути проголосовано раз і назавжди в жорстке законодавство, яке встановлює антикорупційний суд. Ну, давайте скажемо телеглядачам. Так. Ну, як карати міністра, прем'єра, президента, якщо немає антикорупційного суду? Вони позакривалися недоторканністю разом з їхніми усіма депутатами. Так, питання номер один – антикорупційний суд. Номер два – скасування депутатської недоторканності. Раз і назавжди. Вона вам потрібна? Жодному телеглядачу потрібна? Ні. Мені теж. Для чого? Ми з вами не крадемо. Скасувати недоторканність. І всі рівні перед законом. От всі, шановні, в районний суд. Ви ж розповідаєте, який він добрий. Ідіть. Лікарні ви закриваєте. Так будете ходити не в депутатську лікарню або прем'єрську, а підете в районну лікарню. І ваших дітей поведете. І тоді зразу у вас стане, у них зміниться ставлення до і медицини, і освіти. Почекайте. Так треба ж фінансувати. А ми про що говоримо і вимагаємо? Що мають бути європейські стандарти фінансування освіти, фінансування медицини, скасування недоторканності і боротьба з корупцією. Антикорупційний суд. Так, діють в цивілізованих державах. Жоден з чиновників в європейських державах не знаходиться поза законом, не знаходиться вище за закон. З точністю до навпаки. Навпаки, найбільш жорсткі вимоги і контроль саме за тими, хто у владі. Добре, пропоную повернутися до того, що болить на Дніпропетровщині. А це екологія. Ну, ми, мабуть, сама брудна область на мапі України. Давайте поговоримо, який у вас є план дій стосовно того, аби ми почали дихати чистим повітрям, пити чисту воду і таке інше. Дніпропетровщина, Запоріжжя. Власне, ми з вами родом звідси, сусіди. Ми, це наші землі, ми тут дітьми виросли. І я, як ніхто, розумію проблеми. Але разом з тим вже маю досвід і міжнародний величезний, і безпековий, і знаю, як вирішувати ці питання. Разом з нашою командою сьогодні, наприклад, з журналістами, коли спілкувалися, представили чітку програму, яка підтримана нашими європейськими партнерами. Програма називається «Ліквідація наслідків екологічних проблем на території Дніпропетровщини і Запоріжжя, Запорізької області». Конкретно програма виглядає так. Конкретний район. Наприклад, хвостосховище після розробки настільки небезпечних уранових і інших речовин. Конкретний проєкт з європейськими експертами вивчаємо і пряме фінансування за рахунок європейських коштів для ліквідації екологічних катастроф і наслідків, але напряму на землю. Не в Міністерство екології чи будь-яке інше корумповане відомство, яке знаходиться в Києві, якому абсолютно байдуже, що відбувається на землі Дніпропетровщини. Але конкретний проєкт, на конкретній землі і пряме фінансування. Куди? От ми щойно обговорювали. На нову об'єднану територіальну громаду. Будь ласка. Але під контролем європейських експертів, з прямим фінансуванням і, правильно, надання роботи українським екологам, українським підприємствам, які мають виробити спеціальне обладнання, техніку для, по-перше, ліквідації наслідків, кислоту. Треба ж з землі якось дістати. Ми з вами навіть з вищої освіти не дуже розуміємо. Але в Україні є інститути, тільки їх треба не продати в приватні руки, як зараз робить Гройсман в Києві, а залишити, профінансувати. Ці фахівці разом з європейськими експертами відпрацювати проєкт, кошторис і потім пряма реалізація і виконання робіт, не розкрадаючи ці гроші. На землі,
виконати роботи, викачати з землі кислоту, підвести воду тим людям, які живуть в цьому районі і в сусідніх районах, вирішити проблему доріг і так далі, і так далі, і так далі. Потім утилізація. Це величезний, знаєте, такий комплекс питань, які можна і треба вирішувати, але я відстоюю вирішення цих питань з європейськими партнерами. Вирішення так, як це давно вже проходила не одна європейська країна. Повірте мені, індустріальні серйозні проблеми пережила і Німеччина, і Британія, та, власне, і сусідня Польща. Але впорались. Але впорались разом. І впорались – це ключове, без корупції. Корумпованому уряду ніхто гроші не дасть на ліквідацію екологічних катастроф і проблем ані на Дніпропетровщині, ані на Запоріжжі, ані на Львівщині, до речі. Івано-Франківщина, Калуш. Українська земля, насправді, от я вже знаю всю країну, зараз разом з командою справедливості їздимо. Знаєте, стільки ран на цій землі, стільки сміттєзвалищ, до 10% території золотої землі України знищено сміттєзвалищами або ж територіями екологічних катастроф. Це вже насправді біда. І так байдуже далі не можна ставитись до землі. Добре, наступне бліц, мабуть, даже питання. Що навколо пані Савченко? Ситуація, ваше бачення. Перше і найголовніше, дуже багато цирку Шапіто. Друге, має бути жорстке покарання всіх, хто був причетний до перевезення зброї. Поплічник іде, мінометники, організатори. Ми бачимо, побачили тільки Савченка, то у вигляді шоу. Ви давайте, шановні правоохоронці, карайте, хто реально за цими оборудками стоїть. І найголовніше, те, що я хотів сказати телеглядачам 9 каналу. Безпека держави – це дуже серйозна річ. І безпеку держави треба забезпечувати на упередження, без провокації, не залякуючи людей, а доповідаючи, що люди, можете спати спокійно, що зброя в Хмельниччину не потрапить з тимчасово окупованих територій, на Дніпропетровщину не потрапить, не буде вибухівки. Ось в чому завдання правоохоронців і спеціальних служб. Не залякування і не цирк Шапіто, повторюсь. Тому в справі Савченка я чекаю і вимагаю відкритого далі суду і покарання всіх, хто був або намагався бути причетним до незаконної діяльності, тим більше пов'язаної зі зброєю. Це вкрай небезпечно гратися з цими питаннями. Два запитання, але пов'язані один з іншим. Блок Служби безпеки України. От дивіться, чому працівники займаються, затримують тих чи інших хабарників, там, 500 доларів, 1000 доларів. Хіба це їх справа? Це перше питання. Друге питання. Наскільки я знаю, ви свого часу і зараз заповнюєте декларації, так? Але СБУ, працівники СБУ зараз мають закриті декларації. Це що? Крок до корупції чи щось інше? Перше, щодо боротьби з хабарництвом. Боротьба з хабарництвом має носити жорсткий характер. І завжди повноваження має прокуратура і антикорупційне бюро. Тому вони мають цим займатися. Це вже давно не функція Служби безпеки. Функції Служби безпеки – дві ключових, і я це відстоюю. Ми це зробимо в законодавстві. Контррозвідка і боротьба з тероризмом. Друге питання. Щодо електронних декларацій. Сам з 2007 року на веб-сайті завжди виставляв в електронному вигляді всі свої декларації. Тому вважаю, що і зараз керівництво і СБУ, і інших правоохоронних органів, керівництво, підкреслюю, які займають публічні посади, мають публічно в електронному вигляді виставляти і звітувати свої декларації. Більше того, публічно і мають перевірятися ці електронні декларації і громадськістю, і контролюючими органами. Не може бути нікого поза законом. Ніхто не може бути поза тим, щоб не бути корумпованим. Ну і, мабуть, останнє запитання. Прогноз на 2018 від Валентина Наливайченка. Прогноз. Настав час насправді зрозуміти, що це наша земля і об'єднання людей, громадських активістів, волонтерів, ветеранів АТО – це і є майбутнє України. Тому прогноз на 2018 рік, наскільки ми, такі люди, зможемо бути справедливими і дієвими, настільки ж буде і 19-й, і 20-й роки справді роками, коли ми зможемо змінити ситуацію і справді, знаєте, в країні зробити так, щоб кожному було приємно жити, щоб молодь не тікала з країни, а працювала, щоб журналісти мали право на професію, щоб громадські активісти їм не затикали рота, щоб не ставалося терактів і вбивств, щоб повернути нарешті стабільність, порядок і справедливе життя. Пропоную в нашій розмові поставити три крапки і сподіваюся бачити вас і в цій студії, і взагалі на Дніпропетровщині частіше. Дякую. Ну, а глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях був лідер руху «Справедливість» Валентин
на Ливайченко.